Дорогі друзі, 24 жовтня – довільний спомин святого Антонія Марії Кларе, покровителя католицької преси. Народився Антоній Марія 1807 року в Саленті в Іспанії в сім'ї побожних ткачів. В дитинстві виявляв любов до Євхаристії, але молодим не вирізнявся глибокою вірою, тримався лише щонедільної меси. Смертельна небезпека на морі та зрада товариша призвели до його навернення. 1829 року вступив у семінарію в місті Бік, екстерном закінчив її і був передчасно висвячений 1835 року. Антоній прагнув апостольського життя, 4 роки служив в Саленті, але політичні події, реформи Наполеона, ліквідація монастирів і релігійні переслідування зміцнили в ньому місійне покликання. 1841 року отримав титул апостольського місіонера, в 1842-47 роках, проповідуючи пішки, обійшов Каталонію. Написав понад сотню книг і брошур, заснував у Барселоні друкарню, видав катехизм каталонською мовою. Одним із перших готував мирян для місії. 1848 року проповідував на Канарських островах. 1849 року в Каталонії заснував згромадження кларетинів як відповідь на виклик сучасності, де не могли діяти духовні, діяли світські. У 1850-х роках виникла і жіноча гілка згромадження. 1850 року Антоній був призначений архієпископом Сантьяго на Кубі, організовував парафіальні групи, братства, організації для дітей і дорослих, технічні школи, зазнавав переслідувань, пережив 14 замахів. 1857 року став сповідником королеви Ізабелли II, яку згодом супроводжував у її вигнанні до Франції. Бурхлива діяльність не завадила йому бути містиком і пророком. Отримав благодать 9 років зберігати пресвяті дари у своєму тілі, завдяки чому перебував у постійній адорації. 1869 року взяв участь у Першому Ватиканському соборі, канонізований 1950 року. Зображають святого в єпископському вбранні, часто зі світлом Христа на серці, використовують фотографії. Атрибути – це непорочне серце Марії, євхаристійне світло на серці, катехизм. Він є покровителем кларетинів, ткачів, католицької преси. Прямуємо до неба слідами наших святих покровителів. Зустрінемось!